подняли ручки вверх и похлопали. Себе похлопали. Спасибо, что все вы собрались здесь. Завжди мріяв написати пісню про маму, але різні поети всі слова вже сказали, і я не хотів повторити когось із них. Я біля своєї мами буду завжди маленьким, і як тільки покличу, прибіжу скоренько, тому я їй написав всі слова, як зміг. Ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула 43-я осінь. Як я побачив перший раз свій дім, мам, а можна я до тебе завтра прийду, і ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим. Може, трохи пізно став її розуміти, і найчасто дарував на день народження квіти. І були часи, коли тижнями їй не дзвонив. І кожен раз, коли вона мене обіймає, і разом із татом вже про внучку питає, я з радості плачу, що маю живих батьків. Мене вибач, що я став дорослим, і вже минула 43-я осінь, як я побачив перший раз світі. Мам, а можна я до тебе завтра приїду, і ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим. За то, що я вмію, і я дякую тобі за то, що я розумію ці речі, яких не пояснюють навіть в мішках. Хай буде біля тебе завжди ангел-хранитель, і я десь тут поряд буду завжди бродити, щоб не міряти наше життя в телефонних дзвінках. Вибач, що я став дорослим, і вже минула 43-я осінь, як я побачив перший раз світі. Мам, а можна я до тебе завтра приїду, і ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим. Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула 43-я осінь, як я побачив перший раз світі. Мам, а можна я до тебе завтра приїду, і ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим.
Ще ваші оплески. Гурт 3029, місто Запоріжжя. Керівник Олександр Чесноков. Олександр, будь ласка, прийміть від Бердянська, від фестивалю Скрябін Фест Пророк, будь ласочка. Ви дипломати нашого конкурсу цьогоріччя. І оплески шановної бердянської, не тільки бердянської публіки. Ви знаєте, скільки в нас гостей з інших міст України. Сьогодні, святкуючи день народження Андрія Кузьменка, не можна не сказати про велике серце і особливий філософський внутрішній світ співака. І саме цьому є присвята акторської групи «Маска» зразкового дитячого театрального колективу Центру дитячої та юнацької творчості міста Бердянськ.